Доброго дня, малят. Погляньте, хто до нас завітав. Так, це ваша добра знайома лялька Оленка. Оленка нещодавно оселилася в гарній кімнаті. Скажіть, що є в кімнаті? Так, вікна і двері. А що лежить на підлозі? Килимок. Що висить на стінах? Картинки. А що стоїть у кутку? Торшер. Дітки, подивіться та скажіть, чи затишно буде Оленці в цій кімнаті? Чого тут бракує? Так, молодці малята, бракує меблів. На чому спатиме Оленка? На ліжку. Де прийматиме гостей? Малюватиме, обідатиме. Вірно, за столом. На чому сидітиме Оленка? На стільці. На чому стоятиме Оленчин телевізор? Так, на тумбочці. Малята, давайте допоможемо Оленці зробити її кімнату затишною. Чи зможемо ми це зробити? Чим обставляють кімнату? Вірно, кімнату обставляють меблями. Молодці, малята. А тепер до роботи. Стілець зробимо з кубика і щільно поставленої біля нього цеглинки. Вона буде спинкою. Столик зробимо, поклавши цеглинку на кубик. Для ліжка нам знадобляться 4 цеглинки. 2 ми покладемо поруч, а 2 приставимо з обох боків, попереду та позаду. Тумбочку змайструємо з 2 кубиків, які поставимо поруч. Погляньте, діти, як зраділа наша Оленка. Їй дуже подобається затишна кімната. Ви молодці! А після праці можна трохи погратися. Ми сумлінно працювали. Ляльці меблі змайстрували. Працювали ми завзято. Гарна в Оленки кімната. Є в ній стіл, диван, стільці. Ми умільці молодці. Малята, ви дуже добре сьогодні попрацювали. До побачення, до нової зустрічі!